Понад 1500 життів врятували в обласній лікарні імені Мечникова за 2015 рік. Досягнення, яким можна пишатися. Сьогодні у медзакладі підбивали підсумки останніх 12 місяців. Вони були важкими, зізнаються лікарі, адже заклад одночасно виконував роль військового госпіталю і не припиняв штатної роботи. У лікарні імені Мечникова підбивають підсумки року. Було нелегко, каже головний лікар закладу. Адже до лікарні надходили тисячі поранених та хворих бійців і волонтерів із зони АТО. 1850 человек прошло через больницу Мечникова, только раненых. Около 2000 бойцов, которые получили заболевания вследствие пребывания в зоне АТО. Медики врятували понад 90% усіх поранених. Один з таких пацієнтів – Павло. До лікарні Мечникова його із важкими пораненнями привезли із-під Донецька лише 4 дні тому. Каже, допомогу фахівців неможливо переоцінити. Зараз вже такі болі пройшли, як одразу були. Ну, зараз просто вони капають постійно, обезболюють, що вже намного легше. Вже я сам встаю, передвигаюся. Наразі життю та здоров'ю Павла вже нічого не загрожує. Лікарі визнають, врятувати пораненого вдалося завдяки своєчасному хірургічному втручанню. Нам потрібно було видалити металевий осколок, видалити гематому, а також зробити пластику дефекту черепа. Закрити цей дефект, який утворився внаслідок потрапляння осколку до мозку титановою пластиною. До повного одужання Павлу ще далеко, однак він вже дякує лікарям Мечникова за порятунок. У свою чергу люди у білих халатах вдячні усім волонтерам та просто небайдужим людям, які докладають багато зусиль, аби допомогти постраждалим в АТО. Антон Мачула, Денис Єлисавенко, Євген Коптів. Новини 11 каналу.